Мої вітання на каналі ТВ. І о цій порі програма «Особливий формат». У ній журналісти нашого каналу показують ґрунтовні розслідування, великі репортажі, телевізійні нариси тривалістю до 25 хвилин про найбільш резонансні теми, що турбують суспільство. Після цього ми обговорюємо ці теми у прямому ефірі з гостями студії. Сьогодні в особливому форматі завершення циклу програм про 5 одномандатних виборчих округів, результати парламентських виборів, у яких ЦВК не змогла встановити через кричущі фальсифікації. Отже, Київ, центральний Шевченківський район столиці. На минулих виборах тут зійшлися у протистоянні його багаторічний керівник, досвідчений бізнесмен і чиновник Віктор Пилипишин та маловідомий молодий економіст, свободівець Юрій Левченко. Фінал цієї виснажливої битви не дозволив опозиції похвалитися повною і остаточною перемогою над владою у Києві. Мешканці центрального його району 223-го округу так і не мають свого депутата у Верховній Раді. Столиця сьогодні живе очікуванням виборів місцевих. Чи вдасться опозиції закріпити досягнутий на парламентських виборах успіх на виборах Київради та міського голови столиці? І чи відбудуться взагалі вони цього року? Про це ми говоритимемо сьогодні після спеціального репортажу. Отже, операція «Перепишем». Дивіться прямо зараз в особливому форматі. Віктор Пилипишин. Класичний такий барига з 90-х. Тобто купі, продайте, де та Юрій Левченко. А хто це від нього ходив, пропонував останні 3 дні гроші по 200-400 гривень, щоб люди йшли голосувати? В романтично-кримінальному екшені «Операція Перепишин». Перша серія «Шевченківська дуель». Немає одного будинку навіть, де б не були мої знайомі. Знайомтеся, Віктор Пилипишин, екс-голова Шевченківського району, екс-слідчий, екс-бізнесмен. І досі підозрюваний у перевищенні влади. Коли, щоправда, за перевищення цієї влади його намагалися заарештувати, він раптово захворів. Зараз можна проводити ці дії, адвокат приїде, тоді буду знайомитися. Готуючись до виборів як місцевих київських, а відтак і парламентських, Віктор Пилипишин створив громадську організацію «Кияни передусім», а в передвиборчу декларацію записав собі одні нулі. Ні будинку, ні квартири, ні навіть машин. Це ж ваше авто, Лексус, ні? Це службове. І житла ніякого записав? Є. В декларації немає ніякого? Послухайте. Ні квартири, ні. А чому я обов'язково повинен записувати це на себе? Записувати це на себе. Практично усі експерти виборчих перегонів і пророкували перемогу на цьому окрузі саме йому – Віктору Пилипишину. Коли дітей 8 років знімають занять, везуть туди на експоцентр, дітям роздають подарунки і все. Це кружка «Пилипишин, кияни передусім» і пакетики чая. І написано «Кияни передусім». Ви знаєте, ну це настільки смішно. Я теж отримав такий же пайок. Мені дуже цікаво, що він хотів від мене. То, можливо, мені, просто він мені, турбується, що я пив гарячий чай. Тим часом опозиція віддає цей округ за квотою «Свободі». І та на своєму з'їзді висуває кандидатом 28-річного уродженця Вінниці, депутата Вишгородської райради Юрія Левченка. У Шевченківському районі столиці невідомого. Можа. Я дізнався, що я буду балотуватися тоді, коли мене за день до того, як мене з'їзд висунув. А ні, за 2 дні. Та попри невпізнаність, у молодого кандидата був один козир – його біографія. Без батьківської підтримки він закінчив 2 престижних закордонних виша – Лондонську школу економіки та магістратуру з управління в Магдебурзькому університеті в Німеччині. Свою кампанію він будує за принципом «від хати до хати». В будні дні це було як мінімум 2 зустрічі, в вихідні це було 5 зустрічей і більше зустрічей. Я стояв на наметах особисто під час ярмарків. В
Вже вперше після виборчий день у кандидатів на руках опиняються усі протоколи зі 101 дільниці. Я перемагаю Пилипишина на 920 чимось голосів. За протоколами виходить, що впевнену перемогу опонент Юрія Левченка Віктор Пилипишин здобуває лише у військовій частині, демонструють президентський полк, та у Лук'янівському СІЗО. Легендарний Лук'янівський СІЗО. На виборах тут знаходилося цілих дві дільниці, і на обидвох із великим відривом від свого конкурента переміг Віктор Пилипишин. Щоправда, сам кандидат жодного разу агітувати тут за себе в'язнів не з'являвся. Чи вам просто було неприємно їхати? Ні, при чому тут неприємно? Я, знаєте, я від суми тюрми не зарікаюся. Ти більше в моєму стані, я вас прошу. Може, навпаки, треба було поїхати. На всякий випадок подомовлятись, тому що... Богдан Тицький слідкував за тим, як голосують в'язні. Хоча навіть для офіційного спостерігача ця місія виявилася майже нездійсненною. Щоб перейти з одної маленької дільниці до іншої дільниці, потрібно було викликати спеціальних конвоїрів, які би прийшли би через півгодини, годину часу, це вже як їм заманеться. Так само традиційним, але від цього і не менш дивним, є голосування на так званих закритих дільницях за владу. Попри те, що загалом в Києві і на 223-му окрузі партія регіонів зайняла лише четверте місце, у Лук'янівському СІЗО партія влади та Віктор Пилипишин отримали перші місця з великим відривом від конкурентів. Конвоїри проводили людей групами. І в наказному порядку всі мусили голосувати. До речі, був один показовий приклад, що одна людина, засуджена, сказала, що вона не бажає голосувати. І що відбулося після цього? Конвоїр відвів його кудись, і потім через хвилин 15 ця людина повертається і голосує. Однак симпатії виборців на цих двох дільницях не зуміли переважити симпатії решти мешканців Шевченківського району. Тому, здавалося, боротьбу завершено, окружній виборчій комісії залишилося просто прийняти протоколи, а ЦВК оголосити переможця. Однак інший кандидат поставив на цей округ надто багато, аби дозволити собі визнати поразку. Віктор Пилипишин програв виборчу битву, але зберіг свою армію. Друга серія. Герої нашого часу. Немає одного будинку навіть, де б не були мої знайомі. Знайомі у Віктора Пилипишина виявилися і серед складу окружної комісії. Погрожують життю та здоров'ю. Знайомтеся. Це голова окружної виборчої комісії номер 223 Юрій Литвишко, представник партії «Братство», сірий кардинал окружкому. Він розповідає, що йому на ОВК погрожує свобода. Олена Ніколаюк. Член ОВК і колишній працівник одного із спецпідрозділів міліції. Обступили толпою, обіжають, і я не вважаю нужним в цей момент. Б'ють, зріння лишають. Ви працювали дотепер з Пилипишином, будь ласка. Я не хочу відчути взагалі нічого. А це Анастасія Приймак, заступниця голови ОВК від партії «Анархістів України». Дивіться, що вони роблять! Люди там висять. Олександр Бурківський, не лише член ОВК, а й кум зятя Віктора Пилипишина. Я вам розказую, постійна біганя зі сторони Левченка. Дайте нам можливість працювати. І нарешті Жанна Саврилова, член громадської організації «Кияни передусім» та ректор заснованого Пилипишиним закладу для пенсіонерів «Університет третього віку». І одразу відчувалося, що у нас із 18 членів комісії 13 голосують однаково при будь-яких обставинах, а 5 членів комісії голосують по-іншому. Відчував, що це дійсно команда. Команда, яка спаяна якимось одною метою, ну, одним кандидатом. З кількома членами ОВК ви були знайомі чи співпрацювали раніше? З одним. Це звичайний житловий будинок у Шевченківському районі столиці. На першому поверсі тут відділ ведення Державного реєстру виборців. Але на самих виборах тут знаходилася та сама легендарна окружна виборча комісія номер 223. Саме сюди почали звозити виборчу документацію. Тут свободівці чекали на своє свято. Але насправді звідси лише починалася гра «Ва-банк». Третя серія «Ва-банк». Після оприлюднення протоколів із перемогою Юрія Левченка на ОВК-223 почали траплятися дивні речі.
перший же ж післявиборчий день звідси на сервер ЦВК ввели дані із спотвореними результатами. У нас є факт введення в систему вибору неправдивої інформації. Або це помилка, або помилка системна. На жаль. Дані вводила наша знайома, заступниця голови комісії Анастасія Примак. В даний момент проходить перевірка. Тобто, в даний конкретний момент мені системні адміністратори підготовлюють определену інформацію. Скільки це ще триватиме і коли знову? Я сподіваюся, що це буде минут 15-20. А якщо у мене зійдеться все те, що я хотіла б, щоб у мене сошлось, то да, звісно. Сервер плохо працює. Втім, вже невдовзі після візиту члена ЦВК сервер припинив помилятися на користь одного з кандидатів. Але головний екшен був попереду. Цю ж ніч, попри закон, ОВК закрилася. Чому закрита комісія, ви не знаєте? Ні, це я вам не скажу. Треба в них зробити. Чому? Наступний хід. Представників дільничих комісій разом із бюлетенями та протоколами розвертають назад на дільниці. В команді Левченка досі нічого не підозрюють. Ну, розумієте, 101 ДВК, мають здавати документи, мають троє членів ДВК, і ще всі мають по троє коробок. А там такий якби маленький малюсенький коридорчик. Мене тут обступають члени ДВК і божаться, ну, будь ласка, я вас прошу, ну, там і синочку, і там і так далі, і відпустіть. У мене ж я ж можу твоєю бабцею бути, я можу твоєю мамою бути, і т.д. Ну і я в той момент дав слабинку, я дав вказівку хлопцям своїм, щоб всіх, ну, щоб ті, хто не можуть знаходитись там. Щоб вони дали їм дозвіл вернутися, звісно, з міліцією. Але у Віктора Полепишина і серед керівництва дільничих комісій теж знайшлися свої знайомі. Голова комісії, він президент компанії «Теплиці України». Я вважав, що там інший президент, але виявляється, що той почесний, а цей просто. А той – це Полепишин. Так. Немає одного будинку навіть, де б не були мої знайомі. Дільничі комісії, що так і не здали своїх бюлетенів, залишилися з ними сам на сам. Що мене здивувало, я коли приїхав, то з комісії лишилося 5 чоловік всього. Я кажу, Хуленечко, як це ви розпустили комісію? У нас іде безперервне засідання, поки не здамо протоколи. Нічого страшного, люди втомилися, хай йдуть відпочивають. Я теж поїхав додому, на дільниці залишилося 5-6 чоловік. І далі почалося те, що почалося. Тобто хтось чергував біля виборчих документів, хтось не чергував, хтось, хто мав ключ, відкрив сейф, дістав там печатку, там щось іще. Тобто ці дії можливі були саме там. Вже сьогодні в команді Левченка переконані, усі маніпуляції з виборчою документацією відбулися саме так. Подалі від телекамер та спостерігачів, під тихий шурхіт бюлетенів. Четверта серія. Лохотрон онлайн. Тим часом увага і журналістів, і команди Левченка, а згодом і усієї країни, була прикута до грандіозного шоу, влаштованого на ОВК-223. Бійки та сльози, газові атаки та навіть сексуальні домагання. Вибагливі столичні публіці запропонували увесь класичний голівудський набір. Газ. Коридор! Відкривайте коридор! А тепер хто я? Ви що, мене не впізнаєте? Ви дорого людину! Боже, саме сексуальний матч в нашому ВК. Прихильники ВО «Свобода» захищали результати виборів на окрузі свого однопартійця затято яскраво. Чого варта лише щоденна чубанина з так званими спортивними журналістами. Міліція, заберіть, будь ласка, братків Полепишина. Заберіть людей кримінальних. Ну, якщо б Полепишин постав братком, то цих свободовців би винесли за 5 хвилин, там би не було. Повірте мені, учитывая мої відносини з багатьма, да?
Заграй якусь пісню. Ще також свободівці потішили мешканців навколишніх будинків десятками пісень. А членам комісії наобіцяли сувору кару. 40 народних депутатів будуть мати славу честі, щоб ти, падло, сиділо в тюрмі з секами на парашах. І ми вам життя не дамо. Фальсифікаторам і махінаторам. Ми вас попереджаємо. Згодом українці могли дивитися це шоу цілодобово завдяки трансляції Радіо Свобода. Один з членів ВК навіть свій дівчині привіт передавав на якомусь етапі. Мені здалося, це вже схоже більше на театр, ніж на якусь живу трансляцію. Я сліжу ночами за цим, але от в даному випадку не можу зрозуміти. Та що там привіти? Глядачі через соціальні мережі просили свободівців заспівати їм в прямому ефірі улюблені пісні. Ах, варта зеленою напою подала, проїзді достатньо дою не виступати. За всенародним переглядом цього виборчого шоу «За склом» ані камери, ані свободівці не вгледіли найважливішого. Аж раптом... Нами були виявлені, нашими наблюдателями во время подсчета голосов на участках були виявлені ряди нарушень законодавства. А тепер увага! Слідкуйте за руками. У розпал яскравого шоу на ОВК-223 неочікувано з'явилися загадкові спостерігачі. Мовляв, зафіксували порушення на дільницях під час виборів. Скарги про порушення, щоправда, були складені не в день виборів, а вже після них. Що я реєструвала ці скарги в журналі нашим і бачила, що ці скарги надійшли 30-го, а деякі навіть 31-го числа. Дивно й інше. На виборах цих спостерігачів на дільницях ніхто з членів комісій жодного разу не бачив. Тільки після цього обхідного маневру свободівці нарешті розплющили очі. За понеділок і вівторок, поки ці бюлетені були не на ОВК, а там в школах і так далі, там були зроблені позначки на моїх бюлетенях для того, щоб зменшити мені кількість голосів, щоб визнати ці бюлетені недійсні. У «Свободі» зрозуміли, в чому полягав реальний план фальсифікації. Та запізно. Обхідний маневр армії Пилипишина було завершено. Бюлетені на потрібних дільницях вже були зіпсовані, а скарги фіктивних спостерігачів по цих самих дільницях вже лягли в основу позову до суду від представників Віктора Пилипишина. Далі справа техніки. Феміда вирішує перерахувати потрібні 11 дільниць. Ясна річ, ні про який суд, ані членів окружної комісії, ані представників «Свободи» і самого Юрія Левченка не повідомляють. Комісія вже занесена в електронну систему вибори, а ми її відправляємо на повторний підрахунок. Саме це рішення суду стане законною підставою для перерахунку на дільницях. Але щойно він розпочався, увесь фарс став надто наочним. Левченко Пилипишин. Недійсний Левченко Сікорка. Недійсний Гайдук Левченко. Недійсний Бризький Бузина Левченко. У нас з'явилося додатково ще 226 зіпсованих бюлетенів. Причому, як правило, там стояло в 3-4 галочки, або бюлетені були перекреслені накрест. Скажіть, будь ласка, навіть якби я був напівсліпий, я що, не побачив би бюлетені, які накрест перекреслені, коли я складав ці бюлетені на дільниці? Там навіть трошки інше змінено чорнила. Чітко написала хрестик, так, знаєте, так свідомо. Не точно так, а так, знаєте, навела його так жирно. І потім така раз, так от взяла і перекреслила свій вибір. І так 300 разів підряд. Ну це, ну я не знаю, чи у нас люди так ось показились, хай Бог мили. Як тільки бюлетені почали перераховувати, стало зрозуміло. Аби перемогти на мажоритарному окрузі, молодому кандидату від «Свободи» треба ще багато чому навчитися у свого більш досвідченого конкурента. Ще, знов заграй мені ще раз, ва-банк, ва-банк. Я не думав, що Пилипишин піде вже на таку... Тобто я розумів, що ця ситуація можлива. Але відверто кажучи, я не думав, що він піде на таку повний кримінал. Що просто тупо сотні бюлетенів вже витягувати. Якщо він там ще їх кресляв, то можливо. Це вже витягувати запакований пакет. Ну, це настільки для мене здавалося щось якимсь сюрреалізмом. Хоча потім, як тільки почався порахунок, я зразу сказав, що це так воно і є. П'ята серія. Перебір.
Та команду Пилипишина також очікувала прикра несподіванка. Схеми, які гарантували перемогу у 90-ті та на початку 2000-х, сьогодні виявилися занадто одіозними. Навіть для України. Тим більше для Києва. Врешті-решт у 223-му ОВК допилипишувалися до того, що в центр виборчкомі таки урвався терпець. Там вирішили, цій цирковій виставі треба якось покласти край. Спочатку ЦВК змінила голову окружної комісії. Центральна виборча комісія прийняла рішення. По-перше, встановити факт грубого порушення законодавства України про вибори головою окружної виборчої комісії з виборів народних депутатів України, одномандатного виборчого округу номер 223. Достроково припиниться повноваження голови окружної виборчої комісії. Однак згодом стало зрозуміло, для виходу з глухого кута потрібно більш радикальне рішення. Центрвиборчком постановив, рахуй не рахуй, а результати на 223-му окрузі встановити все одно неможливо. Результати голосування не просто під сумнівом, а засвідчують, що вони грубо сфальшовані. Вибори у вказаних одномандатних виборчих округах проведені без дотримання передбачених Конституцією України та законом принципів і засад виборчого процесу. Я вважаю, що в мене перемогу вкрали. Та члени окружної комісії так захопилися, що рішення ЦВК ніби й не чули. Ще два дні не припиняли перераховувати голоси. Нарешті дорахувалися до того, що Віктор Пилипишин на сервері ЦВК почав перемагати Юрія Левченка. ВВК миттєво заспокоїлися і кинулися відкорковувати шампанське. Як ви вважаєте, окружна виборча комісія зробила за законом, коли суд зобов'язав перерахувати 11 дільниць, перерахували 6 і далі вирішили не перераховувати? Я не даю оцінку цим діям. І ще раз кажу, я цим діям оцінку не даю. На членів 223-го окружкому в ЦВК чекали рекордні 12 днів. Так довго за всю історію незалежності голосів ще не рахували. У ЦВК належно оцінили ці вистраждані часом та кропіткою працею протоколи. І прийняття документів, я обережно кажу, не протоколів, можливо, дійсно це макулатура. Прийняття документів, які сьогодні принесла комісія, Центральну виборчу комісію не означає освячення цих цифр. Залишаються лише два запитання, які поставили вибори на 223-му ОВК. Перше, чи відбудуться таки на цьому та ще чотирьох округах перевибори? ЦВК своєю постановою їх нібито й призначила, але законних підстав оголосити їхній старт вона не має. Тому ЦВК вирішила перекласти це завдання на плечі Верховної Ради. Та має внести зміни до закону про вибори, аби призначити на 5 округах повторні. Та парламент вирішив не поспішати і звернувся за роз'ясненнями до Конституційного суду. Конституційний суд досі жодного рішення у цій справі не прийняв. Тож замкнене коло довкола перевиборів досі не розімкнулося. Ну ви ще думаєте, що станете депутатом цього скликання? Ніколи не говори ніколи. Ця документація, ця поліграфія буде абсолютно актуальна, якщо будуть перевибори в Верховну Раду. Я уяви не маю, коли будуть ці перевибори. Шоста серія. Прокурорський розклад. Друге питання, не менш важливе. Чи будуть фальсифікатори волевиявлення на 223-му окрузі на наступних виборах голосувати вже, наприклад, із оцієї дільниці? Фальсифікаторів до суду! Фальсифікаторів до суду! В історії українських виборів були фальсифікації, за які за законом можна отримати тюремний термін від 3 до 5 років. Але поки що численні українські тюрми не прийняли жодного нечистого на руку члена виборчої комісії. Київська прокуратура за кілька місяців розслідувань намагається продемонструвати. Вони хочуть цю ситуацію змінити. Якщо порушена кримінальна справа, то ми встановили ознаки складу злочину. Буде позивна експертиза, але вже після того, як ми проведемо певний комплекс слідчих дій. Вас вже допитували, чи, можливо, говорили вам, що вас будуть допитуватися? А яке я маю відношення до фальсифікації?
Програма «Особливий формат» у прямому ефірі на каналі ТВАЙ. Ми продовжуємо говорити про київські вибори. З нами ті люди, які на цьому дуже добре розуміються. Андрій Ільєнко, народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода», виграв мажоритарку у 215-му окрузі. Олександр Чорноволенко, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», виграв мажоритарний округ 220-й, якщо не помиляюсь. Також Юрій Ганущак, народний депутат 6-го скликання. Моє вітання. Але й не програв. Скажіть, будь ласка, чому серед усіх київських округів саме 223-й центральний Шевченківський район столиці став прикладом такого кричущого порушення закону? Андрій, вам все ж таки вдалося на своєму окрузі переламати, вашому співпартійцю не вдалося. Чому центр міста, центр столиці так голосував? Ну, центр столиці проголосував якраз, по-моєму, нормально і виграв Юрій Левченко. Питання полягає в тому, що Віктор Пилипишин, очевидно, вирішив не зв'язувати себе жодними юридичними і моральними обмеженнями. І пішов на таку фальсифікацію і, власне, такий цинізм, який... Ну, вже дійсно виходив за рамки навіть уявлень про фальсифікації на українських виборах, які, в принципі, всі розуміють, що завжди були, і масштаб їх завжди був дуже великий. Але Віктор Пилипишин, очевидно, під загрозою, можливо, кримінального переслідування ще за минулі свої епізоди кримінальні. Можливо, з якихось причин, що він не хотів змиритися з тим, що він, вважаючи себе хазяїном, господарем району, програв, нібито, як він вважав, взагалі якомусь пацану і так далі. І він не міг просто змиритися психологічно з цим. Я не знаю, це в нього, в його голові треба копатися, мені це абсолютно не цікаво. Але суть в тому, що він пішов контролюючи, маючи повний контроль над окружною комісією, він вирішив піти на просто таке блокування процесу. Я думаю, що якби тут просто справа полягає в тому, що якби правоохоронні органи в нашій країні хоча б трошки виконували свої функції, якби все-таки існувала у нас якась державна система контролю над такими речами, то, звичайно, йому б не дали це зробити. Пане Олександре, ви доволі легко виграли у себе на окрузі, чи... Вам чи ви вірите в те, що прокуратура доведе розслідування по фальсифікаціям на 223-му центральному окрузі до якогось логічного завершення? Ну, проблема в чому? Розслідування, те, що була фальсифікація з боку команди Пилипишина, це очевидно. Ми все бачили, ми це все знаємо, і тут доведе вона чи ні, це залежить від особистих стосунків Пилипишина з прокуратурою. І більше нічого. Тобто це грошима вимірюється. Або, значить, можливо, це було погоджено наперед з партією регіонів. А проблема ж в іншому. Проблема в тому, що такого не могло бути відповідно до закону. От закон спеціально писався так, от, що не можна було визнати вибори недійсними. Не можна було сказати, ми не можемо встановити результат, бо вибори недійсні. Якщо хоча б на одній дільниці, всі інші не дійсні, а на одній дільниці, скажімо, от у мене це психіатрична лікарня, хоча б в закритому відділенні цієї лікарні виявилося, що люди проголосували так чи так, от, тобто є бюлетені, то можна вже встановити. Спеціально писався закон, щоб унеможливити те, що відбулося. І тим не менше це відбулося мінімум на 5 округах. От, це говорить про те, що йшли на повний безпреділ. І це говорить про те, що ну, фактично порушувався значить, ну, дух сам закону, не тільки буква, але й дух закону. От. А це ось ну, те, що найбільш так вражає. Знаєте, в цій історії. Знаєте, що мене цікавить? От хочу запитати пана Юрія, який, можливо, спостерігав за останнім оцим періодом підрахунку, як сторонній, можливо, вже експерт-аналітик. Якщо ми прописуємо ці норми в законі, а вони не працюють, то чого ще можна очікувати? До якого ще, до якої ще міри можна буде придумувати ці фальсифікаційні ноу-хау? Я вважаю, що, ну, дійсно, це фантазія для тих, хто боїться втратити владу, є нескінченною. Тому що реально люди, яким влада – це як тягар, вони розстаються з нею достатньо просто. Чому? Тому що, ну,
Ну, не вдалося, не повірили мені. Ну, спробуйте. Так просто, як ви відмовилися від балотування у своєму окрузі Київ? Мені прикро було, що було прийнято рішення, що не домовилися, тому що реально в мене було кращі шанси. Але я реально зважував ситуацію, яка є. І тому я вважаю, що рішення, яке було прийнято, воно було достатньо зваженим. Більш того, воно було ефективним? Воно було дуже ефективним. Адже... Тому що я знаю одне, що в двох округах було те, що називається глибока прополка, оранка, протягом 3 років. Опрацьовували людей. Це в Пилипишина і в мене. 3 роки. Тобто, якщо говорити Герега там, і інші, все, це останні півроку максимум. Масована така атака, але вона не в підкорку не заходить. Тут 3 роки йшло. Тут на вашому окрузі, нагадаю глядачам, Олесь Довгий прийшов. Олесь Довгий не зміг виграти, ударився Чумака, який зайшов в колону. Ну, якби не знявся, то точно виграв, бо потім ми аналізували те, що робилося фактично однаково, що з Герегою. Але там прийшло більше людей, потім там значно менше взяли технічні кандидати. Тобто все йшло на те, що якщо б лишились 2 кандидатури, то приблизно 1000 голосів програвав. Але ідучи до вашого питання, які би не ставилися перепони, все одно знайдуться ті лазівки, які будуть використані при умові, що влада буде хотіти дозволити в ці лазівки влізти. Про що говорить ситуація в Києві, який зараз перебуває на порозі, скажімо так, нових місцевих виборів? Які висновки з історії 223 округу і всіх київських округів, які ви виграли, а ви чемно поступилися і іншому кандидату? Не програв. Ну, перш за все, закон про вибори до місцевих рад набагато гірший за цей закон. Це гарний був закон. При всіх його там недоліках, це був гарний закон. Ми трошки формування окружної комісії. І все, так, інше більш-менш. І то там ж теж були порушення, коли була все разом, а не по окремо кожне голосували. Тут ми трошки розбещені от виборами, які були в 6-му і в 7-му роках. Ми бачили, ну і 10-й президентський, ми бачили чесні вибори. От. А якщо ми згадаємо, що було на президентських виборах 4-го року, виборах 2002-го, 98-го, 94-го, 90-го, то ми побачимо, що ми не так далеко від Білорусі там, чи Росії. Тобто у нас теж, у нас просто порядку менше. А ці вибори місцеві, які насуваються, а вони взагалі насуваються чи ні? Це теж, до речі, питання. Це питання? Питання, тому що це залежить зараз від волі парламенту на даному етапі. Тобто ми, звичайно, і Свобода, і, я впевнений, всі опозиційні сили налаштовані розглядати це питання як першочергове і негайно власне починати процес виборів в місті Києві, тому що це за законом так мусить бути, за Конституцією. Але я так розумію, що партія влади буде свідомо затягувати процес, використовуючи різні приводи. Їм потрібно, їм ці вибори в Києві зараз як заноза просто десь в незручному місці. І вони розуміють, що вони їх вірогідніше за все програють. І оскільки ці вибори будуть мати дуже велике значення, тут вся увага всієї України буде сконцентрована, їм це дуже не хочеться, і вони це максимально хочуть відтягнути. Але я думаю, що той формат, який був на парламентських виборах, тобто списки партійні окремо, а зато єдині кандидати на мажоритарці, це той формат, який довів свою ефективність, зокрема в Києві тотально довів свою ефективність, і він має бути реалізований і в майбутньому. Принаймні, я вважаю, що це оптимально. Що стосується загалом київських виборів, то безумовно, я згоден тут повністю з паном Черноволенком, закон про місцеві вибори, ну, він буде дуже важким в використанні на практиці, і це буде дуже складні вибори. З цієї точки зору, безумовно. Скажіть, будь ласка, а наскільки впливає на ці вибори те, що, ну, власне кажучи, будуть голосувати, ну, мають голосувати і за міського голову в тому числі? До речі, ми маємо зараз декілька людей, які офіційно заявили, що будуть балотуватися. Андрію, це ви від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від Радикальної партії Олег Ляшко заявив, Іван Салій, колишній керівник міста, заявив, що піде. Невизначена ситуація з ударом, з Кличком, а також з кандидатом. Єдине, що хотів би додати, не перебираючи багато часу, але уточнити. Мова не йде про те, що вже от заявлено, що я буду балотуватися, щоб там не було.
Ні, просто ми, власне, визначили в себе в нашому партійному середовищі, що, власне, мою кандидатуру на розгляд іншим опозиційним силам. Оскільки було звернення опозиційних, ну, власне, мажоритарних, обраних в Києві до Віталія Кличка, щоб він до 1 березня дав відповідь, він іде чи він не йде. Якщо йде, ми готові його підтримати. 4 березня отримали київські мажоритарники відповідь від Кличка? Не отримали. Не отримали, але ми завтра будемо збиратися, обговорювати це питання. В чому проблема? Ну, я скажу, як сторонній спостерігач. Як сторонній спостерігач. Є от певна зашореність отаке. І це вроді як шоу. От хто піде? Насправді треба дивитися глобально проблему. Куди піде? Під що піде? Зараз статус міського голови – це статус англійської королеви. Реальна влада належить голові КМДА. Який так само заявив, що буде балотуватися. Більш того, в останньому інтерв'ю сказав, я не програвав жодних виборів, не програю ці. І тому для мене найбільш важливо – це прийняти закон, який передбачає розділення цих повноважень, цих двох фігур. Одна фігура – це обрана людина, інша фігура – це призначена. У них сфери повинні бути повністю розділені. Повністю, щоб не пересікалися. В противному буде випадку конкуренції. Раз. Потім будете, або буде повністю самоуправство, як Омельченко-Черновецький, або повністю ліквідація самоврядування, як зараз знаходиться. Тобто, якщо ми хочемо мати Європу, нормальне європейське місто, нормальну європейську модель, окремо голова адміністрації, окремо міський голова. А що міський голова тоді робитиме? Що за міський повноваження? Міський голова якраз має всі повноваження. Ради? Ні. Міський голова має повноваження керувати виконавчим органом міської ради. А голова держадміністрації – це є префект. Він координує діяльність територіальних органів державної влади. Тобто це міліція, це СБУ, це цілий ряд інших інстанцій. І при цьому він має повноваження зупиняти рішення міського голови і міської ради в випадку, якщо вони, на його думку, суперечать законам і конституції. Це переписувати закон про столицю. Це він написаний. Ні, це він вам красиво розказує. І він був би правий абсолютно, якби не було конституції, в якій четвертим повноваженням голови будь-якої адміністрації в Україні написано, складає і виконує бюджет. Нічого подібного. Це 118 стаття Конституції. Але там написано, що особливості по Севастополю і Києву визначаються окремим законом. Там перераховується спочатку, що воно робить, а потім кажуть, а є ще можуть бути певні особливості. Особливості не можуть відміняти статтю Конституції. Тому треба міняти Конституцію. Я дуже добре вивчав ці речі. Це питання дуже складне. Є висновок Венеціанської комісії, яка вказує, що тільки по Києву і Севастополю можна застосувати без зміни Конституції. Але питання не в цьому стоїть. Я за те, щоб взагалі ліквідувати адміністрацію. А я категорично противник. Проблема тому, що абсолютно в іншому. В цьому випадку це не ми можна знову зараз зробити, ми будемо не міняючи мати Конституцію. Бачите, якщо ми будемо мати самоуправство. Тільки при умові. Я ще раз кажу, я виступаю як експерт. Завершуйте. Вони є політики. Їм отримати владу. Я ще раз кажу, влада тільки тоді нормальна влада, коли є стримання, важелі, балансні. Один може приймати рішення, але він не завжди під дамокловим мечем контролю є. Я не буду перебивати, інший бо не може приймати Радчика рішення. І тільки перебивати так і працює. Ми все одно цю систему запустимо. Все правильно, але от такі міркування привели на початку 90-х в Україні в тому, що ввели ганебну систему обласних і районних державних адміністрацій. Навпаки, через те, що тоді були прямі вибори губернаторів, і це розвало країну. Нічого подібного. Нічого подібного. Ніде в світі такого не відбулося. Я зауважу, пане Андрію, що це колишні соратники політичні. Що колишні? Ми зараз соратники. Ну і зараз нинішні. Тобто, якщо між соратниками... У нас спільні закони є, і більше того, да. То як ви знайдете порозуміння між трьома політичними силами опозиційними у Києві? Мені здається, що дискусія повинна бути. Ми ж не маємо створити якусь тоталітарну секту, в якій будь-яка дискусія сприймається як єресь. Ми маємо дискутувати і знаходити кращі варіанти. Я, до речі, бачу, звичайно, логіку і того, що, про що ми говоримо. Єдине, що я, наприклад, вважаю все-таки, хоча, звичайно, не експерт, я політик, але
Я вважаю, що все-таки суть питання в наступному. Якщо у нас буде дві фігури, які по факту будуть обидві політичні фігури в одному місці, це буде, ну, краще, щоб от моє бачення і бачення, як от наш свободівський погляд, має бути оці функції, які ви кажете, функції контролю. Це має бути функції прокуратури в даному випадку. Вона повинна контролювати. Це не має бути політична якась фігура, голова КМДА. Бо буде голова КМДА і буде мер, це буде постійний конфлікт. А в мене питання, Шені, а ви взагалі переконані, що... І навіть якщо переможе Попов, Янукович призначить іншого головою адміністрації. Спеціально, щоб цей конфлікт був, а вони на горі більше грошей збирали. Ви переконані, що киянам потрібні ці вибори? Адже, ну, окрім, скажімо, експертів, учасників, політиків... Переконані, подивіться на дороги, подивіться на стан. На жаль, то так. А подивіться на киян, де вони самі, де їхні точки? Київ дуже радикально висловився на виборах. Результати виборів це свідчать про настрої киян. Скільки там Партія регіонів набрала? 8%? Оце от показник реальної підтримки. 11, якщо не трошки більше. Ну, 11, навіть якщо 11, слухайте, це оце реальний рівень ставлення. Але питання навіть не так стоїть. На наступний день після того, як закінчився термін каденції, всі рішення міської ради є нелегітимними. Будемо чекати суду, який це підтвердить. Конституційний суд може все, що завгодно підтвердити. Неконституційний суд. Уявіть собі, прийняли рішення, виділи ділянку. Адміністративне. Адміністративне рішення. Все, після цього пішло по інстанції. Наступний, останній – це Європейський суд. Європейський суд цим займатися не буде. І кінець, на цьому закінчилось. Ні, Європейський суд цим не займається. Розумієте, сутність народовладдя полягає в тому, що влада завжди змінюється. І ніколи не ставиться питання про те, що вибори після того, як срок каденції. Раніше може бути. Поясніть мені одну політичну річ. Якщо у влади низька підтримка по Києву, а нинішній керівник міста Попов переконаний у власній перемозі, навіщо йому ця перемога без партійної фракції великої у Київраді? Ви розумієте, що Попов – це в даному випадку абсолютно камікадзе. Ти що, а що йому казати? Я йду на вибори, бо мені партія сказала, а я не вірю ні в те, що я переможу. Чому він буде казати, що він вірить, те, що він? У мене на окрузі ті, які набрали 0,1%, теж казали, що не переможуть. Ну, якби всі кажуть, що не переможуть. Це логіка політичної боротьби, треба завжди говорити, що ти переможеш. Хто буде слухати людину, яка каже, я нічого не виграю, я йду для того, для галочки. Питання в тому, що він прекрасно розуміє, що Київ має дуже серйозні негатив до партії регіонів, до влади і до нього, як до представника влади. І зрозуміло, що весь цей міф, на якому він зараз намагається виїхати, на міфі про аполітичного господарника, ну, такого жахливого стану доріг, наприклад, в Києві, не було ніколи. І тут нібито править такий еталонний господарник, і саме при ньому починаються такі от речі. Тобто, я думаю, що ми повинні в Києві перемагати, я маю на увазі опозиційні сили, причому це має бути перемога тотальна. Абсолютна більшість має бути опозиційна в Київраді. І має бути опозиціонер, міський голова. Хто це буде, я думаю, не так важливо. Головне, щоб це був єдиний кандидат. Як це міський голова містом в умовах того, коли влада належить не опозиції? Ні, ну, насправді, по діючому законодавству, якщо воно не буде змінено ще раз партією регіонів, бо вони можуть різко погіршити його, досить багато повноважень, бо всі ресурси фактично є у Київраді, якщо вона разом з міським головою, у міського голови, якщо він разом з Київрадою. Це і майно, і земля, і вплив на бюджет, хоча там трошки менше того впливу. Тобто, насправді, і більше того, оцей міський голова новий, він, якщо захоче, якщо зможе, він може стати справжнім лідером, і не тільки киян в боротьбі з режимом Януковича, виборюючи саме права киян. Ну, одна тільки тема забрати назад 50% від доходів, від податків, які платять кияни, подоходні податки, це 8 мільярдів гривень, це вже велика тема. Дякую. А плюс тут справедливість і все інше. І таких тем дуже багато, і на тому можна і собі імідж зробити, і дійсно щось зробити для України, і для Києва, і перемогти. Тому насправді роботи у мера буде багато. Спасибі, пане Олександре, спасибі за те, що були з нами. Пане Андрію, пане Юрію, спасибі за те, що залишалися на TVI. І ви залишайтеся і надалі, буде ще цікавіше. До побачення.